Знайомство з технікою декупажу для Оксани Попович Андрес розпочалося з відвідин майстер-класу, куди її запросила подруга. Каже, спочатку не дуже сподобалося, бо вважала, що це легко та просто. Перша робота – декор новорічньої пляшки з шампанським. Коли побачила, що декупаж – це не просто переклеїти серветку, картинку, він супроводжується іншими техніками. Ні, мені це сподобалося, я почала цим займатися. Майстриня полюбляє зістарені речі, тому перевагу надає темним кольорам, переважно зеленим відтінкам. Улюбленим заняттям стало декорування різдвяно-новорічних іграшок з поєднанням інкрустації та ліпнини. Свої вироби пані Оксана часто дарує рідним, друзям та новим знайомим. Я вважаю, що робота вона не повинна стояти вдома. Я тому й роздарюю. Вона має десь приносити радість, користь. Якщо я їду кудись другий раз віддихати, відпочивати на одне й те саме місце так другий раз, то обов'язково за подарунки. Так що мої подарунки є кругом, я дуже люблю дарувати подарунки. У роботі майстриня використовує матеріали, які замовляє за кордону. Найбільшим попитом серед її робіт користуються вироби для кухні та шкатулки. Такі от коробки, наприклад, там, для спецій, щось, якісь короба. Це все для кухні замовляють. І я особисто дуже полюбляю шкатулки. Тому, ну, в основному, якщо порахувати, то саме більше в житті я зробила і... Саме більше пішло – це шкатулки. Найбільше замовлення, яке доводилось виконувати – декор 20 пляшок шампанського до Нового року, каже Оксана Попович Андрес. Додає, найважче працювати із тими, в кого своє бачення виробу. Тому намагається, аби у неї було кілька готових робіт, щоб запропонувати клієнтам. Я от сама до кінця не уявляю, тому що матеріалів настільки багато, що навіть коли ти робиш ту кулю чи ту шкатулку, ти ще не знаєш, що там, ти тільки малюнок приклеїв, і ти ще взагалі не знаєш, буває так. То підбираєш, раз якусь річ положив і все, вона вписалася. І коли тобі говорять якісь рамки, були такі випадки, що я просто відмовлялася. Оксана Попович Андрес проводить майстер-класи з техніки декупажу. Вважає, такий досвід спілкування допоможе їй в освоєнні професії психолога. У родині виховується дитина з аутизмом, тому жінка планує започаткувати серію майстер-класів для батьків з такими дітьми. Я хочу бути психологом і допомагати по підтримці батьків особливих дітей, щоб допомагати батькам займатися в домашніх умовах. От тому, я думаю, це от і майстер-класи, і це все, воно теж дуже добре туди впишеться і допоможе. У мене такий просто новий план на своє життя, скажімо так. От, і це як пункт є там. Я думаю, що ближче до різдвяних цих свят ми це все зробимо. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.